Під час пожежі у Хмельницькому загинула дворічна дитина. Загоряння виникло у двоповерховому житловому будинку мікрорайону Лезневе на вулиці Світанковій близько 12-ї години. Інші родичі хлопчика у цей час знаходилися вдома. Ту кімнату, у якій знаходився дворічний хлопчик, вогонь знищив повністю. Частково пошкоджені і сусідні приміщення, а також горище та дах. За даною адресою було одночасно направлено два автомобілі з двох пожежно-рятувальних підрозділів. По прибуттю було встановлено, що пожежа розповсюджується із другого поверху житлового будинку. В даному будинку було врятовано четверо людей, а саме двоє малолітніх дітей та дві жінки. В результаті пожежі загинула одна дитина. Пожежу вдалося ліквідувати в тих розмірах, якою вона була до прибуття підрозділів. Наразі з'ясовується причина загоряння. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.